В Івано-Франківську 5 проєктів із соціальною складовою отримали фінансування від грантової програми Urban Space 100 на загальну суму понад 170 тисяч гривень. Громадська організація «Опіка Ангела» за кошти гранту ініціює проєкт «Коло Турботи». Йдеться про опіку медиків, а вони, в свою чергу, зможуть потурбуватися про своїх пацієнтів. Організатори проекту мають намір створити 2 практичних вебінари на тему вигорання в роботі та як приборкати власний смуток. Такі психологічні травми організатори виявили під час зустрічі з працівниками охорони здоров'я. Коли ми почали працювати з медиками тісно, ми побачили, що є ще 2 проблеми, які не дають їм можливість, власне, легко здійснювати свою роботу і впроваджувати ці принципи людяності. Перша проблема – це, власне, не прожити горе. Тобто у нас в країні немає поняття такого, як процес горювання. Люди не до кінця розуміють, як проживається горе, які його етапи. І часто медики мали у власному житті травму, яку вони не прожили. Відповідно, проживання горя – це одна проблема, а друга проблема – це професійне вигорання. Ми хочемо зробити цю інформацію доступною для всіх і потім на сайті, власне, «Опіки Ангела» опублікувати ці тренінги, які будуть доступні потім іншим медикам. Також після вебінару буде опитування, щоб медики могли проконтролювати самі себе, так, чи наскільки вони добре це засвоїли. Це така одна складова великого проєкту по впровадженню системи підтримки для медиків. Проєкт Kids Create допоможе дітям із особливими освітніми потребами опанувати програмування та робототехніку. Така програма унікальна. У рамках гранту створюють програму комп'ютерного навчання дітей. Зазвичай дуже багато освітніх програм, в них є дуже багато звуків, в них є дуже багато інтерактиву, тому саме для цих діток нам потрібно було трошки переробити різні їхні завдання, щоб вони були так само для них цікаві, але увагу зосередити уже не на звуках, а на чомусь іншому. І трішечки складно було, тому що коли ми навчали викладачів і далі продовжуємо їх навчати, зазвичай це просто активні дуже громадяни Івано-Франківська, мешканці Івано-Франківська, які володіють сурдоперекладом або так само мають певні розлади, певні порушення слуху, тільки вони і чують, і знають сурдопереклад. І якби в них немає технічної освіти, вони не в інженерії і не в програмуванні. І для того, щоб вони цю програму зрозуміли і змогли викладати її діткам, то оце навчання воно також займало такий величезний і буде займати кожного разу, готуючись до проєкту, ми навчаємо біля місяця вчителів, які будуть працювати з дітками. Проєкт «Франківський, який треба берегти» теж отримав відповідне фінансування для реставрації дверей місцевого природничо-математичного ліцею. Цей будинок – пам'ятка архітектури, у стінах якого майже ціле століття існує навчальний заклад. Важливо, чим саме в цьому закладі є врятувати двері, тому що це є навчальний заклад, там навчається декілька сотень дітей. І ми розуміємо, що коли ми покажемо такий приклад бережного ставлення до архітектури, ці діти почнуть цінувати дійсно будівлю, в якій вони навчаються, розкажуть про це батькам, сусідам, своїм знайомим. І знову ж таки, ця така хороша традиція берегти старовинні двері, вона в нашому місті збережеться. Що також важливо, бачимо таку вже дуже хорошу позитивну тенденцію, коли ми в якійсь будівлі старовинній реставруємо двері і наскільки це позитивно впливає на самих мешканців. Воно дає такий поштовх до кращих змін. Люди починають там від елементарного вкручувати просто лампочку в під'їзді, якої не було, виносити сміття, починають і під'їзди просто мити, прибирати, доходять руки до дворів, починають створювати ОСББ. Переможцями осінньої хвилі грантів також стали проекти Mad Battle та Аргумент кіно. Це серія відкритих лекцій про кінематограф. Претендувати на грантову програму може кожен бажаючий, кажуть координатори. Однак важливою умовою є соціальна складова проекту. Податися на Urban Space 100 може будь-хто бажаючий. Основне, щоб проєкти були не комерційні, не релігійні і не політичні. Щоб податися на грантову програму, потрібно зробити кілька простих кроків. Перше – це є завантаження заявки на нашому сайті в розділі «Отримати грант», заповнити, відповісти на всі запитання, зняти відеозвернення до 1 хвилини, прикріпити його у заявку і на вибір надіслати одному із співзасновників. Наступний термін подачі заявок на грант розпочнеться у середині грудня. Загалом за 5-річчя існування програми в Івано-Франківську реалізовано понад 100 різнопланових проєктів. Роксолана Бабій, Михайло Тімаков. Новини на вежі.